Вікторія Маляренко з сином Богданом нещодавно брали участь в акції «Здійснимо дитячу мрію разом». Позитивні емоції, можливість відчути себе частиною суспільства. Ось що для неї важливо, зізнається Вікторія. Нам дарували подарочок для Богданчика, і Богданчик теж свого ведмедика так подарував якійсь іншій дитині, і ми продовжили ланцюжок свій добрих справ. Нескінченний ланцюжок добрих справ від благодійного фонду «Поліський оберіг» триває вже 10 років. Його засновник, чернігівський міський голова Владислав Атрошенко, привітав друзів, активістів, волонтерів, які протягом цього часу реалізували не одну сотню соціальних ініціатив. Завдяки їм багато людей отримали допомогу і підтримку. Ніколи за своє життя я не пошкодував ті кошти, ті зусилля і той життєвий час, який я витратив на допомогу іншим людям. Не буду казати за тисячі квадратних метрів вікон, які ми замінили за допомогою фонду. І ми не будемо говорити за десятки електроплит, обладнання в дитячі садочки. А в чому функція фонду? Це об'єднати людей, яким це цікаво, які в житті прийняли таке рішення, частинку себе дати іншим людям. Поліський оберіг допомагав нашій армії на початку російсько-української війни. Мільйони гривень були спрямовані на амуніцію, харчування бійців і військове обладнання. В школах встановлювали комп'ютерні класи, в парках – іменні дитячі майданчики. Рібкинську громаду і благодійний фонд пов'язують давні стосунки. Ми тісно співпрацювали, співпрацюємо по різних напрямах, по дуже різних напрямах. Це що стосується і будівництва водогонів. Ми при дольовій участі людей чи закупляли там і труби, і будівельні матеріали. Це і дитячі садки. Ми закупляли і морозильні камери, і ліжка, і вікна, і двері. По проведенню свят, по наданню гуманітарної допомоги, по надаванню медичної допомоги. Медичне обстеження для мешканців сіл, особливо з глибинки, дуже цінне. Сотням людей своєчасно поставлений діагноз врятував не лише здоров'я, а й життя. Привозять лікарів вузького профілю, а це гінекологи, стоматологи, ендокринологи, кардіологи з відповідним обладнанням в населений пункт, коли люди можуть прийти і себе обстежити. Саме програми, пов'язані з медициною і допомогою літнім людям, стали пам'ятними і для Владислава Трошенка. Він мріє про фонд допомоги онкохворим дітям, який об'єднає всіх небайдужих людей і меценатів. Вдихнути нове життя в Поліський оберіг та реалізувати інші плани і проєкти фонду тепер має Олександр Ломако, секретар Чернігівської міської ради, в руки якого цього дня Владислава Трошенко передав фонд. Я сподіваюся, що Олександр буде достойно продовжувати цю роботу. Він енергійний, він користується повагою багатьох людей, бізнесменів, і він зможе зорганізувати роботу ще краще, ніж це свого часу робив я. Я буду підтримувати. Олександр Ломако повідомив, що в 2022 році благодійний фонд започатковує нові проєкти, спрямовані на соціальний захист людей. Один з них – соціальна програма «Рука допомоги». Питання соціального захисту населення, їм ніхто давно вже серйозно не займається. Частину функцій переклали на місцеве самоврядування, такі як компенсація там пільгового проїзду в громадському транспорті, компенсація різниці в тарифах, хоча держава мала б це платити у вигляді системи субсидій, підтримка медичної галузі, хоча це делеговані повноваження. Діяльність таких фондів мала б підтримувати держава, тому що ми виконуємо як благодійний фонд частину функцій. На жаль, цього немає, і тільки надія на меценатів, на людей, які своєю роботою це роблять. У 2022 році фонд запланував декілька нових проєктів, частину з яких ми вже розпочали. Під час зустрічі представили нових координаторів благодійного фонду, який розширив свою географію. Ними стали голови ОТГ, депутати місцевих рад. Добрі справи завжди приємно робити, тому ми раді допомагати всьому, що йде на користь нашої громади, наших жителів.